Тривожний час, болючий і нестерпний, розруха скрізь обстрілюють усе. І страх повсюди, є численні жертви, війна і далі смерть усім несе. І важко жити, але жити треба, боротися, щоб зло перемогти, дивитись потім в мирне, чисте небо і власною дорогою йти. І переможцем бути не рабами, та мати власну мову і пісні, і щоб ніхто не панував над нами, щоб дні були в нас мирні і ясні. А зараз важко. Як це пережити, коли війна нам горе, біль несе, а нам хотілося весь світ любити і пригорнути до грудей усе, бо щире серце мають українці і щедру душу, світлу доброту, і завжди мають для дітей гостинці, та долю мають в світі непросту. Тому боротись треба нам за волю і за свободу, за свої права, щоб в світі мати світлу, гарну долю. Борюсь словами я, поки жива.